В минулому студентка прекрасного університету, Одеського національного медичного університету, закінчила його з відзнакою. З самого дитинства хотіла навчатися саме в Одеському національному медичному університеті, мріяла, що я стану фармацевтом і хотіла дуже допомагати людям. Завдяки тому, що освітній процес в нашому університеті побудований таким чином, що вже з там, 2-3 курсу студенти поринають в професійне життя фармацевта. Вони дивляться, як все відбувається, що треба робити, як спілкуватися з клієнтом. Це дає можливість відточувати практичні навики і в майбутньому вже виходити готовим та адаптованим до тих вимог, які диктує або роботодавець, або фармацевтичний ринок. Ми розуміємо, що все змінюється, і ми маємо відповідати цим вимогам. Життя одним фармацевтом в аптеці не закінчується, і завдяки тому, що я отримала прекрасну освіту, прекрасний досвід, це дало мені змогу працювати в аптеці, да, пройти кар'єрний шлях від фармацевта до завідувача аптеки, потім працювати в фармацевтичній фірмі. Зараз повністю присвятила себе науці, займаюся студентами, займаюся наукою, планую кандидатську дисертацію і дуже хочу і планую весь свій досвід передати саме нашим майбутнім абітурієнтам, нашим фармацевтам, передати ту любов, натхнення, яка дійсно живе в нашому університеті, живе на нашій кафедрі, ось, щоб ми виростили дійсно майбутніх професіоналів своєї справи, прекрасних спеціалістів, які можуть працювати не тільки в аптеці, вони можуть працювати будь-де, і в фармацевтичній організації, да, бути медичними представниками, бути клінічними фармацевтами, косметологами. На сьогоднішній день це є дуже популярно. Тому наша місія якраз і полягає в тому, щоб передати їм ці знання, передати їм цей досвід, адаптувати їх до вимог ринку, який є, розвивається, щоб вони зрозуміли, що фармацевт – це дуже необхідна на сьогоднішній день професія, яка є завжди популярною, завжди необхідною і дуже гарно оплачується. Тому наснаги, терпіння і любити те, чим ви в майбутньому будете займатися.